Самого ранку в центрі Міжгір'я метушня. Всі при параді кудись поспішають. Свято у всіх людей, не лише в нас. Усього не у Міжгір'я, а у всієї нашого міжгірського району, Пузького, вірніше. Ідемо продовжати. А на початку селища сформувалася святкова колона. Тут жителі з усіх громад району. Ми Пелебецька, да, ми йдемо вперед. Святково чаво, ай вона студенька. Із піснями та танцями рушили проводжати вівчарів на полонини. Це традиційне свято Міжгірщини. Його чекали і дорослі, і діти. Для мене це важливий день і для всього мого, для всіх інших. Дорогою зупинялися біля визначних пам'ятників селища, а йшли аж до Синевирського перевалу. Тут вівчарів зустріли хлібом та сіллю. Тут, на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря, де високі горді смереки, впираються високе небо, де пробиваються цілющі джерела, вас зустрічають трудівники полонинського літа. Винуватці свята вівчарі зізнаються, радіють, що закарпатці поважають давню професію і проводжають їх з таким розмахом. Дуже, це дуже радісно на самому ділі. Ми його дуже стараємося, чекаємо з року в рік. Це дуже велике свято для нас. Серед гір розгорнувся фестиваль. Тут жителі району частували гостей традиційними смаколиками. Підходьте, шановні гості, підходьте, пригощайтеся. У нас дуже гарна є хреновуха. Так, ми самі із села Репинне. Будь ласка, все домашнє, домашня ковбаса, домашнє м'ясо. А чабани традиційно запалили ватру. На полонинах вона горить цілодобово, відлякує хижаків. Згодом вівчарі приступили до обіднього доїння овечок. Поки одними вже займаються вівчарі, інші шикуються в черги. Дивіться, як прекрасно стоять, чекають своєї черги. Свіже молоко процідили, розлили у відра, туди залили клягу. Годину настояли, а згодом запропонували чиновникам на перегонки зготувати сир. На старт – увага! 2, 3, поїхали! Гостей фестивалю чекала і святкова програма. На сцені місцеві колективи розважали приїжджих. Дуже приємно, дуже багато цікавого. Взагалі багато вражень. Дуже гарно. Дуже нам любиться це відмінно. І з кожним роком все ліпше, ліпше. Ми раді за це. Головне, і погода Небесна канцелярія не підвела. Голова обласної адміністрації нагородив вівчарів. Дуже важливе свято, тому що наші діти знають і пам'ятають, що таке вівчар, що таке полонина, що таке бриндзя. Отже, Закарпатська обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою Михайла Васильовича Коваля, старшого вівчаря села Килечин Пилипецької територіальної громади. А згодом вівчарі разом з овечками рушили на полонини. Все, щасливо! Тепер саме полонини будуть домом для них цілі 3 місяці.